Я Володимир Мороз, кандидат від народного контролю до обласної ради. Моє покликання – будувати. Створювати робочі місця, працювати для буковинців, творити сучасне місто. 1500 квартир, десятки будинків – наш вклад у розбудову міста Чернівців та всієї Буковини. Сповідую життєві орієнтири – людяність, відповідальність, самовіддачу, взаємоповагу та любов до ближнього. Найцінніше для мене – родинні традиції та буковинське коріння. Будуємо разом успішні Чернівці та успішну Буковину!